Британська армія придбала колісні броньовані машини Баксер. Це принесе значне підвищення можливостей її механізованих підрозділів. Угода передбачає закупівлю 623 автомобілів Баксер, виготовлених у співпраці між Великобританією та Німеччиною. Початкова партія 117 одиниць буде зроблена в Німеччині, а решта 506 – у Великобританії, включаючи «Телфорд» та Стокапеорт. Це входить в загальну стратегію модернізації армії, спрямованої на відповідність до сучасних потреб та загроз. Універсальний бронеавтомобіль Баксер відзначається модульною структурою, що дозволяє швидко змінювати конфігурацію для різних ролей, таких як перевізник піхоти, спеціалізований транспорт, командний пункт та швидка допомога. Обладнаний передовими технологіями, машини Баксер мають розширені цифрові можливості. Високомобільність та надійні системи захисту, включаючи захист від ядерних, біологічних і хімічних загроз. Королівський стрілецький полк британської армії готовий провести випробування нових машин Баксер з колісною формулою 8 на 8, що є ключовою подією в поточній програмі Баксер та означає нову еру броньованих машин для британської армії. Баксер який відзначається надзвичайним стандартом конструкції бронетехніки, вже здобув визнання завдяки високому співвідношенню потужності та ваги та винятковій мобільності. Його передові технології виявлення загроз обіцяють революціонізувати маневрові можливості армії. Модульність конструкції дозволяє швидко змінювати конфігурацію для різних ролей від транспортування військ до надання медичної допомоги важко пораненим за допомогою варіанту машини швидкої допомоги. Розробка Баксер стала результатом тісної співпраці між Великою Британією та Німеччиною, де британське виробництво взяло на себе досвід та дані німецької сторони. Виробництво головним чином розташоване у Телфорді на АїнМитлбей Сістемзланд та в СККПОРТІ за участі КНДС. Також в програмі задіяні різноманітні британські субпідрядники, включаючи сейлз у Глазго.